Тож, чого чекати далі? За що борються Макрон з Шольцем? І який зиск від цього матиме Україна? Продовжимо розмову про це і не тільки з Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Дмитрі, а як ви оцінюєте от різку зміну риторики президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості введення військ у конфлікт, особливо з огляду на спеціальні операційні сили? Знаєте, дійсно, коли перші звістки про це пройшли, то було якось дивно трохи, да, і не зовсім зрозуміло, про що йдеться. Але ось ці уточнення, які пролунали безпосередньо від самого пана Макрона, і в принципі ті такі відомості, які з'явилися потім в пресі і інші країни, що почали говорити, то стало зрозуміло, що насправді рішення є обмисленим таким, і воно є, знову ж таки, і зваженим, тобто і це скидається на такий дійсно певним чином план, і знову ж таки на те, що можна говорити про таку протоколіцію, да, тобто що вона дійсно є. І тут багато, звісно, чинників. Ну, по-перше, це традиційне намагання Франції бути лідером. А де і час, і коли ставати лідером от на тлі дійсно відносин з Німеччиною, як не в часи війни, да, коли є випробування, коли це можливо, да, абсолютно. Тобто такий момент. Другий момент – це і запит безпосередньо десь загальноєвропейський або, скажімо так, значної частини Європи на тлі з такого певного незрозумілого стану американського лідерства в плані безпеки Європи, да, тобто ці заяви пана Трампа, які звучать про можливість там згортання НАТО, про знову ж таки традиційні для Франції оці намагання більш самостійної політики. І ось ця загальна європейська така, яка теж починалася десь, можливо, як французька, така стратегічна автономія. Про те, що про що, в принципі, говорять, да, на різних рівнях, про це говорив і Жозеп Барель. Ну і є ще такі свої достатньо цікаві моменти з приводу не конкуренції, да, а протистояння з Росією, яка є однозначно загрозою. І Франція саме так сприймає, і тут цей момент, наприклад, те, що Росія витісняє Францію з Африки. І тут є момент можливості протистояти, якщо там не прямо в Африці, а нанести Росії поразку, завдати їй поразку в іншому місці. Відновити потім цей вплив свій. Знову ж таки, це така активність, вона відбувається на тлі ось, ну, такого попереднього десь відступу Франції, да? Тобто вона, так, вона надавала також військову допомогу, але це оця віковічна суперечка з Німеччиною, яка, до речі, і тут далася в знаки, коли Німеччина звинувачувала, що її допомога є більшою, більш вагомою, хоча насправді тут теж виникають питання, ну, як рахувати по скільки там по вартості, да, тої зброї, яка надавалася. Знову ж таки, тут я думаю, що ця допомога дуже вагома від обох країн, тим більше що від Франції надавалися, наприклад, самоходні артилерійські установки «Цезар».
І ось тут якраз от, можливо, це такий певний радикалізм повернення да, такого репутації. Да? От це те, що також важить. Але, знаєте, я дійсно не думаю, що зараз поки що говорити про те, що конфлікт з Шольцем є настільки там глибинним і тектонічним, мабуть, що ні. Но те, що пан Макрон виступав однозначно не сам, це також точно. Ми можемо про це говорити, бо є країни, які підтримують, і це якраз от частина от цього розуміння у багатьох, яке з'явилося, що війна Росії проти України – це війна не за межами Європи, а це передній край цієї війни. І тому ось таке поки що, ну, можна сказати, да, там неповноцінне там, або гібридне втручання – це відповідь на оці російські погрози щодо Балтії, щодо Фінляндії, щодо і на Польщі, да, тобто оце те, що лунає. Тому, в принципі, я думаю, що це серйозна заявка насправді. І ми побачимо, да, як ця ініціатива буде далі розвиватися. Пане Дмитре, а от, власне, те, що зараз говорить Макрон, чи показує це те, що він претендує на лідерство в Європейському Союзі через от цю ініціативу? Як ви вважаєте? І якщо так, то як це може вплинути на внутрішній баланс сил в самому Євросоюзі? Я думаю, що так, це однозначно свідчить про цю заявку на лідерство. Тим більше, ну, це, знаєте, є там, так би мовити, ці підвалини Європейського Союзу, який почався за великим рахунком з союзу двох цих великих суперників, які стали, да, його базою, Франції і Німеччини. І тут за великим рахунком нічого нового в цьому немає. І знаєте, в мене тут от є, я б не став говорити, що це погано, таке суперництво щодо десь збільшення допомоги Україні або більш активної участі в такої, ну, тут поки що йдеться про встановлення системи безпеки Європи за допомогою, за сприяння Україні, шляхом сприяння Україні, да? Тому що можна згадати, да, наприклад, в європейських інституціях Урсула фон дер Ляєн і Шарль Мішель, вони обидва прибічники допомоги Україні, але між ними на цьому тлі є така достатньо сувора така конкуренція. Да? І тут в цьому плані, я думаю, що поки що так, на певному етапі, можливо, це і десь буде роздратування з боку, певним може бути з боку Німеччини, але якщо ці плани більшої підтримки України, про що, в принципі, про що йшлося з самого початку, да, про що казав Макрон, будуть втілюватися у життя, то насправді Німеччині доведеться теж допомагати і теж переглядати свою таку політику обережну, яка є. Тим більше, що насправді ось то перехоплення цих розмов генералів Бундесвера щодо допомоги Україні надання Таурусів, вона говорить про те, що в суто технічному плані, на ментальному рівні військові Німеччини готові до розширення цієї допомоги. Тобто, можливо, ну, справа лише за політикою. Тому я думаю, що ось це на короткостроковій перспективі, це, звісно, може створити проблеми, але за великим рахунком, якщо всі ці ініціативи здійснюватимуться, то навпаки, це призведе до конкуренції щодо сприяння Україні. І це позитивно.
Пане Дмитре, а от, власне, стосовно Таурусів, на вашу думку, чому канцлер Німеччини Олаф Шольц все-таки відмовляється продавати нам ці ракети, попри активні заклики до нарощування виробництва снарядів? Як от страх ескалації конфлікту впливає на його рішення? Я думаю, що тут, ну, це скоріше ми можемо говорити про, знову ж таку, інерцію. Ми от про цю інерцію в допомозі України, інерцію погляду, яка є, говоримо багато, і, але вона завжди долається, да, що цікаво. Тому за великим рахунком, я думаю, що таких, ну, реальних пояснень, такі, для, ну, які би були зрозумілі, да, для нас, їх, ну, їх дійсно немає. Да, тобто, але якщо згадати, наприклад, як виглядає історія от, з, ну, от, з цим, ну, от, з, взагалі з наданням цих Таурусів, да, то вона є такою, ну, достатньо, я так би мовити, хрестоматією, да, от всієї цієї так еволюції, да, оцієї того, як надається допомога. Я думаю, що насправді це скоріше, ну, щось таке надумане з внутрішньополітичного побоювання того, що можуть бути претензії з боку різноманітних угрупувань, політиків там лівого спрямування, і це побоювання перебільшено. Підтвердженням цьому є, наприклад, остання зустріч Шольца з, да, там, з виборцями, з політиками в Дрездені, де ось це дуже наочно про, ну, пролунало. Да? Тобто він реально побоюється, я так, як на мене, просто от такого тиску, який, ну, який неприємний. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».